Привіт, друже. А ти знаєш, що корисно пити склянку води зранку? Наче серце. Прокинувся, зразу випив. Я знаю, що це корисно. А чим це корисно? Ну, щось для організму. Я також колись про це так знав, і відповідно я ігнорував цю склянку води з самого ранку. Але коли я дізнався про ті ефективні користі, які вона приносить, я відчув те, що це мені просто необхідно. Як для людини, яка хоче саморозвиватися, бути завжди в позитивній, чистій енергії. Як це відбувається? Ви прокидаєтесь зранку. Організм наш складається з води. Я не буду вам це говорити, бо ви це знаєте. Ми хочемо прочистити свій шлунок, прочистити свою кров, все повністю. Але як ми можемо це зробити? Випивши чай, каву? Сумніваюсь. Випивши склянку води, з якої ми складаємось, ми проганяємо через шлунок, через всі органи її, і очищаємо свій організм, підготовлюємо його до їди, так? Сам організм. Але та користь, яка приходить нам, це відчуття, цей драйв, який нас заряджає. Тобто це другий пункт, я хочу вам наголосити, от цей драйв, цю енергію, ви маєте отримувати кожного дня. Прокинулись, випийте склянку води, почекайте хвилини, ви відчуєте, як ви зразу станете бадьорим. Сон пройде, організм почне працювати. І знаєте, що третє, коли буде у вас їжа в шлунку, коли ви поїсте, це буде набагато комфортніше, чим ви просто би прокинулись і зразу поїли. Відчувайте цю легкість, відчувайте цей драйв, випивайте склянку води зранку. Немає значення, чи є у вас можливість, чи немає, вода біля вас є завжди, тому що ми живемо в суспільстві, де ми можемо собі дозволити взяти воду де хочемо, так? Беріть, пийте, вживайте її кожного ранку. Відчувайте цей кайф. Щасти!